Жителі міста Дружба і досі скаржаться. У платіжках, які надсилає «Сумигаз», вже кілька місяців фактична кількість спожитого газу не збігається із показниками. В рахунках, які виставляє «Сумигаз», дані фактичного споживання значно зменшуються, і розрахунок вартості ведеться по незрозумілій формулі вартості. Депутати від партії «Наш край» активно допомагають громадянам, тож вони взялися за вирішення цієї проблеми. Адже плутанина у платіжках є не лише у жителів міста Дружба. Такі випадки трапляються на території всієї Сумської області. На прикладі Дружбівської громади розроблені рекомендації по захисту прав громадян, як споживачів, і вони будуть поширюватися серед громадян області нашими волонтерами. Депутат від партії «Наш край» вважає, що людей дурять, а накопичені кубометри газу з'являться у квитанціях, коли підвищать тарифи. Ці значні втрати для сімейних бюджетів, вони просто в час економічної кризи і пандемії коронавірусу можуть стати непід'ємними. Для допомоги у вирішенні проблеми представники партії «Наш край» залучили юриста, який проконсультував місцевих жителів. Возникают ситуации, когда есть и занижение показаний, есть повышение, завышение показаний, есть комбинированное, когда в одні місяці показання завишались, у другие місяці показання занижались. Фахівець дав поради, завдяки яким споживачі зможуть захистити свої права. Провести расчеты, собственные расчеты, сколько вы за какой-то период использовали газа, какую сумму вы заплатили, и в письменном виде потребовать эту сверку, такую же сверку с газоснабжающей организацией. У партії «Наш край» розробили рекомендації для споживачів, яких необхідно дотримуватися, щоб уникнути переплати і в разі потреби захистити свої права у суді. Також діє юридична консультація, де мешканці області можуть проконсультуватися стосовно даного питання і отримати допомогу у підготовці документів для захисту своїх прав. Ви можете звернутися до представників партії «Наш край» у вашому місті або зателефонувати за номером, вказаним на екрані.